Повертаємо своє. Під таким гаслом в Україні стартувала інформаційна кампанія до п'ятиріччя визволення окупованих міст Донбасу. Програму заходів презентували Інститут національної пам'яті та Національний музей історії України у Другій світовій війні. У межах кампанії відкрилася фотовиставка. Заплановані також презентації документальних фільмів, відкриття виставки артефактів та меморіальних дощок загиблим у російсько-українській війні. Подробиці від Євгенії Китаєвої. До п'ятої річниці визволення міст на сході України у центрі столиці презентували 16 фотографій під гаслом «Повертаємо своє». На світлинах зображені 5 міст під час повернення під контроль української армії. Зруйновані терористами будівлі, блокпости, які після втечі залишали російські найманці, діти на українській техніці та обличчя військових, які звільняли українські міста. Все це на презентованих фотографіях. Фотознімки, які зупиняють ті миті, які є трагічними, складними, важкими для нашої країни, але які показують ціну цього повернення свого. Ходити по вулиці, напевно, не складається враження, що йде війна, десь, що в цей час хтось ризикує своїм життям, хтось його віддає. На виставці присутні і військові, і ветерани. Пісня «На схід» вирушив з Майдану. Був сотником. У березні 2014-го разом із побратимами зрозумів – починається війна. Із сотника він перетворився на командира взводу і під керуванням генерала Кульчицького вирушив на схід під Слов'янськ. Ми просто навколо Слов'янська загнали сепаратистів всередину і виснажували їх до тих пір і оточували до тих пір, поки вони самі не почали звідти втікати. Я за вами Давай, пісня пригадує, як місцеві у Слов'янську зраділи звільненню. Тоді якраз і побачив визволений Слов'янськ, побачив людей, побачив, що там сталося. І ви знаєте, сама злость пропала. Я побачив людей бідних, які просто попали в біду. Де не повернеться, тобі люди кругом махають машиною там чи там на броні їдемо. Куди? Ну, настільки весело було просто самі люди кругом. Де це було настільки масово і настільки приємно. Бої за Слов'янськ, Краматорськ та Бахмут точилися 3 місяці. Саме в перші дні липня 14-го їх удалося звільнити. Наприкінці того літа сюди перекинули підрозділ, у якому служив Олександр Терещенко. Тоді військовий 79-ї бригади, а нині заступник міністра у справах ветеранів. До цього часу не можу забути, коли ми, ну, це відчуття, коли ми їхали на БТРах з українськими прапорами, і коли там бабусі нас виходили, хрестили, там діти махали. Я пам'ятаю, як один чоловік біг з кавуном, доганяв БТР і таки закинув нам кавуна. Повертаємо своє. Під таким гаслом в Україні стартувала інформаційна кампанія до п'ятиріччя звільнення окупованих міст Донбасу. Окрім фотовиставки, запланували презентації документальних фільмів, відкриття виставки артефактів, меморіальних дощок загиблим у російсько-українській війні та музею спротиву українського Донбасу у Дружківці, що на Донеччині. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева, 5 канал.